У Тернополі триває перший благодійний музичний марафон із вивчення англійської мови. Розпочався він 28 жовтня, і за три дні до нього долучились 42 учасники з України й інших європейських країн і навіть США. Щойно мені знову надіслали кошти. Бачу, транзакція 1000 гривень, хтось надіслав. Зараз у нас на рахунку є 10242 гривні, але знаю, що ще мають бути пожертви. Протягом 7 днів кожен учасник отримує завдання, завдяки якому вивчає нові слова, вправляється у граматиці. Виконані роботи перевіряють і надсилають учасникам фідбек із відеопоясненням. Завдання засновники розробляли самостійно і побудовані вони на популярних англомовних піснях. Дуже часто ми всі ці пісні чули, але зазвичай ми їх співаємо так «I've got no roots» і щось там щось її підмогикуємо, так? А ми надаємо можливість вам таке прочитати, зрозуміти і перекласти цю пісню і доспівати її до кінця, так? Також гарно, що цей марафон побудований суто на піснях через те, що він є адаптивним до будь-якого рівня, тобто учасники з рівня elementary, із intermediate, із upper, із advanced рівня можуть брати участь, оскільки кожен для себе винесе щось корисне. За допомогою таких завдань англійську вивчати легко, кажуть організатори. Крім цього, це не хрестоматійні слова і фрази, а живі, якими активно користуються у мовному середовищі. Ми для себе відкрили теж, коли ми розробляли цей марафон. А коли ми chandelier, так? Seen from the chandelier, так. Що означає гойдатися на світильнику, насправді означає відриватись наповну. Наповну, так. Seen from the chandelier означає відриватись наповну, а не гойдатися на світильнику. Так, ну це для нас, як викладачів, теж було так вау. Марафон благодійний, тому за участь у ньому кожен жертвує суму у міру своєї спроможності. Усі зібрані кошти будуть перераховані для дитячого центру кардіології і мікрохірургії, що у Києві. Дитяча кардіологія, там роблять приблизно 10 операцій щодня. І світила просто, які роблять операції не лише в Україні, але й за кордоном. Тобто вони оперують за кордоном і в нас в тому числі. І плюс в нас лікуються не лише дітки з України, а й дітки з країн СНГ, колишнього Радянського Союзу. Марафон триватиме до неділі 3 листопада. І долучитись до нього може кожен, написавши організаторам у Фейсбук чи Інстаграм. Вік учасників не обмежений, як і локація. Виконувати завдання можна вдома чи у парку на лавочці, маючи з собою лише ноутбук чи телефон.